вони присутні в цьому залі, це одна велика родина. Батьки, діти, вчителі. Ми родина з того дня, як пролунав для нас перший дзвоник. З тих пір, як уперше ми переступили шкільний поріг. Породичала нас усіх школа. Не дарма ж у школі шкільної родини ми проводимо наше свято. Шановні випускники, ми ретельно готувалися до цього дня. Або ви відпочили, забули про свої щоденні клопоти, пережили приємні хвилини разом з нами і зрозуміли, хто ви для нас. Допоки нас чекають наші мами і доки виглядають нас батьки, провідуємо та не лишились нами, хоч дорогі їм і скупі рядки. Коли нежданно вдарять дзвони далі, тоді на все знайдеться час. Але ні сльози, ні віком печалі уже ніщо не виправдає нас. Любі діти, пам'ятайте, де б ви не були, як би не склалася ваша доля. Знайте, найміцнішою опорою для вас завжди будуть ваші батьки. Тож, до слова запрошуються батьки наших випускників. Закончили школу. Ви будете тепер веселі,
Але ми самі не надовго. Я думаю, що так, неділку. Перед вами всіма буде определитися, що далі робити. Іти працювати, вчитися. Ілі нічого не робити. Але я думаю, що у вас усіх є бажання. В першу чергу стати хорошими людьми. В першу чергу становитися людиною, яка може чесно, правдиво, щоб ви стали. Чесно, правдиво дивитися в очі своїм друзям, своїм учителям, які вас воспитували, учили. Я думаю, що ви так років, так через 15-20, ви всі будете вспоминати це тільки хорошими словами. Хоча ще хочеться вам піти з школи, але це, повірте, так воно буде. Стати вам людьми, вибрати професію. Вибрати професію така, яка кожен день вам хотілося йти на роботу. Повірте, це дуже, дуже відповідальний у вас буде зараз час. Дай Бог вам щастя, благополуччя, здоров'я. Спасибі школі, гімназії, всім вчителям, які прикладали дуже великі зусилля воспитати вас, зробити гарними патріотами Золочівщини, Харківщини і України. Дай Бог вам всього здоров'я, успіхів і сьогодні гуляйте, завтра зорка, послезавтра, знаю там ще щось. Все вам добре, дай Бог. Супер.
Прозвучали теплі та щирі слова привітань та побажань. І наостанок хотілося б сказати, наші любі випускники, запам'ятайте цю мить, цей зал хвилювання перед дорослим життям, адже ці відчуття неповторні. Ви ще будете зустрічатися один з одним, будете розділяти радості та печалі один одного, та тоді вже будете іншими людьми, дорослими людьми. А сьогодні ви випускники Золочівської гімназії номер 1. Діти, яких ми ростили та виховували 11 років. І повірте, для нас ви завжди будете нашими дітьми. Шановні випускники, запрошуємо вас до слова. Thank you.
Зайдете